Вітаю! В ефірі новини АТН. Юрій розповідає, напередодні ледь доїхав до СТО. З ладу, каже, вийшли свічки запалювання, а сьогодні приїхав за мастилом. Чоловік переймається, що може залишитися без автівки, яка наразі є ледь не єдиним способом пересування. У місті одна за одною зачиняються станції техобслуговування. Згідно постанови Кабінету міністрів України, вони не потрапили до переліку об'єктів, що можуть працювати в умовах карантину. Я думаю, що це неправильно. От у мене вчора машина обламалася, просто приїхав. Якщо ребята запускають по одному чоловіку, то есть соблюдаються всі міри предосторожності, я вважаю, що це тільки так потрібно. Ну, це бред, причому СТО. Ну, чоловік приїжджає, ремонтує машину, він може на вулиці погуляти, він може, ну, то есть ограничення не відповідають тим опасностям, які, ну, зараз є. Це СТО поки працює, бо у них, за словами керівництва, окрім містян, ремонтуються машини рятувальників, медиків та значний відсоток авто фармацевтичних компаній міста. Карантинні вимоги, розповідає Микита Сухомлінов, вони ввели жорсткі. Наразі до зали може заходити лише один клієнт, аби залишити свою автівку. А автотовари видають біля виходу з магазину. На сервісі не може взагалі знаходитися клієнт, тобто ми везде все обклеїли объявлениями, закрыли все входы-выходы, то есть только входы открыты для персонала. То есть больше никто, антисептики, каждый час обрабатываются все поверхности в торговом зале, потому что на сервисном центре просто нет смысла, потому что все в масле это не обработается. И антисептики для рук, маски, перчатки. Це СТО виключення. Геть не усі інші станції техобслуговування у Харкові зачинені. Так само, як і станції вулканізації. Натомість кав'ярні, піцерії на винос чи навіть наливайки працюють зранку до ночі. Дмитро займається кавовою справою вже років 5. До карантинних вимог теж підготувався. Маска, рукавички та, звичайно ж, антисептик. Каже, черги не збираються, бо клієнтів зараз дуже мало. Я так понимаю, эти меры безопасности введены для того, чтобы не было больших скоплений людей. То есть, если на СТО, например, есть большое скопление людей, то, конечно, это не актуально. А если там, например, человек заехал на машине, он один на один работает с механиком, то, по-моему, это вполне нормальная, естественная практика. Так же, как и кофейни на вынос тоже вполне могут работать, и магазины на вынос тоже могут работать, я считаю так. У поліції ж повідомили, що з розумінням ставляться до ситуації в зв'язку з ризиком поширення коронавірусної хвороби. Тим не менш, очільник облуправління Нацполіції Валерій Сокуренко запевняє, що заходи необхідно посилювати і вони мають бути більш жорсткі, аби карантин все ж дав результати. Ну там де кава, якщо це немає приміщення, якщо це продають на вулиці, ну це харчовий продукт, і яким чином їх там забороняти ми не будемо. Що стосується шиноремонтів. Ми вже визначили, що ми їх чіпати не будемо, тому що колеса пробивають. Ми знаємо, яка в нас дорожня сітка, скажімо так. Тому ми їх чіпати не будемо. Ну і відносно СТО, їх нема в переліку. Да, тому треба, мабуть, щоб це було визначено, яким чином законодавчо. Можливо, наша комісія обласна. От таке рішення, тому що їх можна віднести до об'єктів критичної інфраструктури. Заступник голови ХОДА Тарас Пастух каже, він вже спілкувався з заступником міністра економіки, той його запевнив, що в середу відбудеться нарада, на якій підготують зміни до діючої постанови Кабміну. Виникло взагалі дуже багато проблем не тільки з СТО. Наприклад, на сьогоднішній день закрилися магазини, які торгують насінневим матеріалом, засобами захисту для фактично проведення весняно-польових робіт, що унеможливлює людям взагалі провести посівну кампанію. Тому ми очікуємо, що будуть виключені тільки заклади громадського харчування, які не зможуть працювати, будуть також в цьому переліку відповідно розважальні всі заклади, а ті, які сьогодні фактично дають можливість людям працювати, заробляти в доволі складній ситуації, хоча б якісь певні кошти, надавати такі от послуги, про які ви говорите, вони будуть працювати. Ще одна проблема, на яку скаржаться містяни, що деякі перевізники у зв'язку з обмеженням кількості пасажирів у салоні почали скасовувати пільги. Ось, приміром, як автобусний маршрут 296, що курсує від П'ятихаток до Держпрому. Хто надав такий наказ, хто дав дозвіл? Там написано адміністрація. Як люди реагують? Никак. Хто хоче платить, хто не хоче платити. У поліції кажуть, про такі випадки знають. І більше того, просять міську владу скасувати пільги у всьому громадському транспорті для того, аби найвразливіше до коронавірусу літні люди не знаходилися у місцях скупчення людей і перебували на самоізоляції для власної безпеки. Ми хотіли, щоб не деякі, щоб всі відмінили для пенсіонерів на час цього. Ну їм нема куди їхати. До найближчого магазина пройдіть, купіть собі хліба, цукру, там, я не знаю,
що там ще, макарони, речка. От. Ну куди їм їхати? Я звернувся до міського голови з таким листом, щоб на час карантину скасувати пільговий приїзд. Я сказав, вони забувають маршрутки, да, і якщо я не знаю, яким шляхом. Сокуренко наводить приклад Києва, де посилили карантин і де громадський транспорт їздить за окремими маршрутами, перевозить лише тих пасажирів, у яких є спеціальні перепустки. Загалом, підсумовують стражі порядку, з початку карантину на Харківщині поліцейськими було складено 135 адмінпротоколів за порушення правил його дотримання. В основному це стосується роботи закладів харчування, перукарень та ательє з ремонту одягу. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Більше новин вже за мить. Наче не сварилися та не мірялися. За одним столом сидять голова ХОДА Олексій Кучер, бізнесмен Олександр Ярославський та мер міста Геннадій Кернес. Ми поставили точку, перевернули цю страницю і двигаємося далі. Ну, нет смысла на этом останавливаться. Это вчерашний день, у всіх емоції, у всіх какие-то там настроения. Ну, это не должно влиять на роботу. Коментувати сварку не захотів і голова ХОДА Олексій Кучер. Втім, розповів, що зібрати сьогодні спільну нараду все ж була саме його ініціатива. Коментувати я не буду це. Я лише роз'ясню, чому. Тому що ви бачили, що зараз ми всі разом працюємо на те, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Все, що було колись, ми зараз залишили в минулому. Конфлікт у минулому, тож бізнес спільно з владою та народними депутатами в ретельно продезінфікованому після хвороби заступника голови облради Володимира Скоробагача приміщенні ХОДА зібралися на спільну нараду. Мова йде про важливі закупівлі. Так, напередодні на Харківщину прибули два вантажі з тестами на COVID-19 та засобами індивідуального захисту. За словами Олексія Кучера, саме до Харківської області надійшло найбільше тестів. Втім, точну кількість та до яких саме лікарень вони потрапили, губернатор не каже. Мовляв, задля безпеки. Ми навіть посилили режим охорони, додатково встановили патруль, який охороняє ці тести, які ми чекали, які довго йшли. І для того, щоб нічого не сталося, то нам необхідно було задіяти навіть такі додаткові заходи. А розподілятись вони будуть по мірі необхідності, це вже лікарі будуть визначати, коли їх застосовувати, в яких випадках їх застосовувати. І ви знаєте, що дві інфекційні лікарні – це основні лікарні, які прийматимуть наших громадян, людей, у яких буде підозра на коронавірус. Загалом, за словами Ярославського, завдяки Джекума до України прибуло 50 тисяч ПЛР-тестів, які є одним із найточніших методів діагностики, бо дають змогу визначити наявність коронавірусної інфекції навіть при мінімальному вмісті її штамів у біологічному матеріалі. І на черзі ще одна партія. Втім, навіть зараз тієї кількості, що залишили у Харкові, за словами бізнесмена, вистачить як мінімум на 3 місяці. Я от своей семьи выделил 2 миллиона долларов и оплатил их за 450 тысяч экспресс-тестов, которые придут, ну, наверное, следующим самолетом, это следующий четверг. А вот это совещание, которое было бизнесменов, уважаемых людей, было собрано более 2 миллионов долларов, вернее, как собрано, то есть сума более 2 миллионов долларов была направлена на покупку ИВЛов, другого медоборудования. Там целый перечень, но я весь не помню. Мы закрыли полностью потребности Харькова и Харьковской области. До початку карантину, за словами Геннадія Кернеса, у місті було 163 апарати штучної вентиляції легень. Далі місто виділило 20,5 мільйонів гривень і закупило ще 5 швейцарських апаратів, які буквально напередодні передали лікарям. Також було виділено 40 мільйонів з бюджету міста, на які буде куплено 1 мільйон масок та 20 апаратів штучного дихання производства Франція. Також я окремо купую апарат штучного дихання і зразу з наркозом. Втім, експерти запевняють, що наразі харківські лікарні реально готові прийняти лише близько сотні пацієнтів із ускладненнями від COVID-19.
Это очень хорошо, когда чиновники, городские и областные, и харьковские олигархи мирятся. Потому что мы на сегодняшний день все должны сплотиться и объединить Харьков для борьбы с коронавирусом. Но общественность все равно должна контролировать и тех, и других, потому что, например, на 300 тысяч долларов, которые собрали с харьковского бизнеса, вместо аппаратов для искусственной вентиляции легких были куплены аппараты для ультразвукового исследования, которые не спасают жизни людей. В то время как каждый ИВЛ – это еще одна спасенная жизнь харьковчанина. Станом на ранок, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, в Україні зафіксовано 84 випадки коронавірусної хвороби. З них 3 летальні і 1 людина вже одужала. На Харківщині, за офіційними даними, так само не зареєстровано жодного випадку, а 2 хворих харків'ян – Володимир Скоробагач та його дружина – знаходяться у Києві. Всі, з ким контактував Скоробагач, запевняють у ХОДА, самоізолювались, працюють дистанційно та здорові. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. Знову передова, знову волонтери. Небайдужі люди по всій країні, які 2014 року для війська збирають кошти і купують засоби захисту для медиків. Купують мінімально необхідне – захисні костюми, окуляри, щитки, маски та рукавички. Адже в більшості лікарень ці витратні матеріали та засоби захисту медики вимушені або купувати самотужки, це якщо знайдуть в аптеках, або просто лишатися незахищеними. Це приватна харківська клініка. На захист своїх співробітників власниця Дар'я Петрик вже витратила близько 60 тисяч гривень. Я чому чітко знаю, тому що це були мої гроші на свадьбу. Вот. Коли засоби захисту стало складно знайти, колеги з різних міст стали писати Дар'ї з проханням допомогти. Так вона почала збирати в мережі кошти і перетворилася на волонтерку. Останні 4 дні купує і розвозить по лікарнях та пологових те, що вдається дістати. Ми знайшли респіратори 3-го класу фільтрації, тобто це хорошо фільтруючі. Перчатки одноразові, підходять тільки нітрил. Вони одні з найдешевих, як правило. В її смартфоні тисячі повідомлень від колег з різних регіонів України. Більшість вже не прохання, а крик про допомогу. Мене пытались запугати, хоча я частна сфера. Просто говорят, не выдавать эту информацию, потому что вроде как из официальных источников у нас все есть. И персонал напуган под угрозу увольнения за разглашение, за какие-то просьбы и так далее. На данный момент мы сейчас были в 3 больницах, и девочки поедут в 2 роддома харьковских, городских. Там нету ничего. Все, що потрібно, все робиться. Так сьогодні відповів харківський міський голова на питання, чи не планує призупинити на час пандемії багатомільйонну реконструкцію зоопарку. Посадовці у всіх регіонах, так само як і МОЗ, проблему заперечують. Те, що нам потрібно на сьогоднішній день, в нас все є. 16 мільйонів ми для цього виділили. Вже у розпал пандемії у Харкові виділили 30 мільйонів на будівництво кав'ярні у зоопарку. Цих грошей вистачило би на те, аби повністю екіпірувати усіх харківських медиків. Ганна Іванова, агентство телевидения новости. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. До побачення.